Служба безпеки викрила чергового прихильника рашизму, який публічно виправдовував збройну агресію РФ проти України. Фігурант поширював пропагандистські матеріали на особистій сторінці в соцмережі. Він виступав на підтримку окупації Криму та частини території Сходу України, а також стверджував, що Одеса і Миколаїв – історично російські міста. За даними слідства, ворожим агітатором виявився мешканець Золотоніського району на Черкащині. Місцевий підприємець розганяв у соцмережах фейки щодо проведення насильницької українізації та утиски російськомовного населення. Крім того, зловмисник виправдовував ведення агресивної війни РФ проти України, називав це спеціальною воєнною операцією. Кремлівську пропаганду він репостив із російських соцмереж. Під час обшуку за місцем проживання проросійського інтернет-агітатора співробітники Служби безпеки виявили мобільні телефони з доказами поширення ворожих пропаганди. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2. Це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, хлорифікації її учасників. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.